дружині носа заріння пшеркаджа, мувані брану сладжа кю камбар сэндвіч, мені вежат зеве чеда. Моні чта звіння дігай дрепіт вошінг маші, ніні чту здаб'є сговар м'єт зажані пшезавні. Могоріння нос да трідус мотокар, мені чта зданно ж приїдки, мовні чта задні. Но на жіння this is yet another trailer for a square world. Мон на зиня с BBC Television, мон реверждать. Дойня, драгожанчик, ты помнишь. Мон на зарду, чуком, вот, знаешь.